Без них не обходиться жодне новорічне свято. На них чекають як дорослі, так і малеча. Та хто ж такі взагалі Дід Мороз та Снігуренька, та звідки вони до нас прийшли? Ходімо дізнаватися. Вікторія та Владислав понад 10 років Дід Мороз та Снігуренька. Актори зізнаються, за цей час було безліч приємних моментів. Їхні костюми мінялися, виступи вдосконалювалися, а втома проходила, коли бачили радісні обличчя дітей та дорослих. Діти завжди дають якийсь позитивний настрой, і батьки, коли бачиш, коли дорослі, бабушки, дідусі, батьки улыбаються, як діти, вместе зі своїми чадами, з якими прийшли на праздник, ще вдвойне розумієш, що ти несеш радість, дійсно, щастя людям. Ну, мой образ Снігуренька, Курочки, ну вообще, да, он же светлый, добрый, всегда, когда все видят, и дети, и взрослые, кажется, вот они приходят, сейчас исполнится все желания, эта парочка зайдет и все исполнит, и все у нас будет хорошо. Діду Морозу всього 100 років. Він набагато молодший за Святого Миколая. Останній був традиційним символом різдвяних свят в Європі та дорадянській Україні. Згодом радянська влада заборонила Миколая і взагалі відмінила святкування з ялинкою та головним персонажем. Справа в тому, що народ потребував якогось персонажа. І тому, починаючи з 30-х років, все ж таки в сталінські часи було зверху владою дозволено. І отак от народився штучний цей персонаж Дід Мороз, який приносив подарунки. Ялинка була повернута в свята. І цей персонаж став таким, якого нав'язували іншим країнам, зокрема і українцям. Західна Україна, яка не зразу увійшла до складу Радянського Союзу і в ті часи, і зараз більше шанує Святого Миколая. А у Східній Україні два головні герої – новорічно-різдвяних свят – і Дід Мороз, і Святий Миколай. А ось Снігуренько експерти вважають літературним персонажем. Це чисто літературний образ, створений в 19 столітті в деяких літературних творах в Росії. Потім була знаменита п'єса «Снігуренька» Олександра Островського. Потім на тему цієї п'єси була створена опера Римського-Корсакова, знаменита опера. Да, і цей персонаж зазвучав, і вона стала супутницею, яка, як наче, є така провідниця між Дідом Морозом і дітьми. Да? Ми запитали, що дніпряни знають про Діда Мороза зі Снігуренькою, та чи вірять в них. Дід Мороз – це і Снігурочка – сказочний персонаж, який дітям втирюють, щоб вони вірили і вони дарять подарки. Ну, на самом деле, це просто родители, которые дарят. И на Новый год можно попросить родителей, ну, сделать вид, что это Дед Мороз и Снегурочка. Ну, это люди, которые живут в Лапландии, и каждую ночь в 12 часов или чуть-чуть позже приходят. И дарят нам подарки. Да. Пока мы спим. Или не обязательно, когда мы спим. Я все свое детство считала, что я фея до 12 лет. И если бы этой части моего детства не было, то мое детство было бы неинтересным. А, и также Дед Мороз, Снегурочка. Вера в них – это тоже добавляет какое-то волшебство в детство. Я до сих пор, если честно, верю в Деда Мороза, потому что ну, как бы чудеса есть, я в это верю. И потому что, ну, как бы, а кто тогда дарит этот праздник? И вообще, если бы его не было, то почему… Його тоді придумали. Микита Доброславський, Юрій Красенчук, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».